І ржавий дах, зламані поручні та крісла. А ще відлітаючі на ходу колеса. На додачу – поганий сервіс. Херсонці не з чуток знають усі проблеми громадського транспорту, адже щодня відчувають увесь дискомфорт старих маршруток. Виникла величезна проблема в місті Херсоні з транспортними перевезеннями. Ну, ми бачили, як восени у нас перевізники влаштували страйк і зробили заручниками мешканців міста Херсона. Тому депутатським корпусом, керівниками виконавчих органів прийняте принципове рішення, що треба всі можливі кошти, які в міському бюджеті, які можна залучити, використовувати для вирішення транспортної проблеми. Активна робота по закупівлі містом нового громадського транспорту розпочалась. На маршрут вже вийшли 4 новеньких тролейбуси від заводу «Богдан», які обладнані системою автономного руху, що дозволяє використовувати їх у екстрених ситуаціях. Окрім того, вони є низькопідлоговими та облаштовані спеціальними пандусами для людей з особливими потребами. Загальна вартість придбання склала 21 мільйон гривень. І це лише початок. Попередній договір вже підписаний СБРР з залученням кредитних ресурсів 10 мільйонів на придбання 50 тролейбусів нових сучасних і відновлення там контактної мережі на нові напрямки, ну, для того, щоб зв'язати більшість мікрорайонів саме електротранспортом. Новий автобус середнього класу від Мінського автомобільного заводу розрахований на 38 сидячих місць. Сьогодні можна було побачити на площі біля Херсонської міськради. Міський голова Володимир Миколаєнко ділиться. Нині є плани на закупку нового транспорту для комунального підприємства «Херсонкомунтранссервіс». Наразі вони обирають найкращий варіант. Виділено більше 27 мільйонів на придбання автобусів і попередньо десь близько 10, мабуть, більше мільйонів буде розподілятися додатково 22 лютого на сесії міської ради. Так що майже 40 мільйонів буде вже виділено на придбання автобусів. Сьогодні ми бачимо представників підприємства МАЗ своїми пропозиціями. Такий автобус пристосований для міст із вузькими вулицями. Його вартість, залежно від укомплектування, складає близько 93 тисячі євро. Раніше презентували свою техніку у Херсоні автомобільні корпорації «Еталон» та «Богдан Моторс». За словами міського голови, усі пропозиції, які надходять від інших виробників автобусів, будуть розглянуті, а головним пріоритетом у виборі постачальника стане оптимальне поєднання ціни та якості.